1 грудня 2019 року, в неділю 24-ту після П'ятидесятниці, високопреосвященіший митрополит Полтавський і Миргородський Филипп звершив божественну літургію в Свято-Макарівському кафедральному соборі міста Полтави. Його високопреосвященству співслужили ключар собору протоієрей Миколай Довганич та соборне духовенство. За літургією була піднесена сугуба молитва за мир в Україні та єдність православної церкви. Після запричасного вірша проповідь виголосив протоієрей Миколай Довганич. І в період Великого посту, і взагалі, не цурайтеся Господа, не цурайтеся молитви до Бога, не цурайтеся храму Божого, ідіть до Нього. Йдіть до Господа, будьте з Ним і готуйте себе до зустрічі з Господом. Бо якщо ми зараз не будемо у Бога багатіти, то залишимося бідними і в цьому житті духовно, і в іншому залишимося ні з чим. Після закінчення богослужіння високопреосвященіший владика звернувся до віруючих з архіпастирським словом і благословив усіх.